Курчавість листя персику – це є основна хвороба персику. Вона проявляє себе моментальною кучерявістю майже всього персику. Ви бачите, коли йде саме перепад температури від холодної до жаркої або навпаки. Грибок розвивається і є кучерявість листя. Основний обробіток – це вчасно обробити, що кучерявість може знищити весь врожай, який є у вас в саду, саме на персику. Використання при цьому препарату можна, основний найсильніший препарат на кучерявість листя – це є Luna Sensation. Вона дуже себе гарно показує, або поєднання двох препаратів, тих самих хоруса або скором. Ми поєднуємо два препарати і робимо двійний удар по хворобі. І ще одним з хвороб персику є мініліоз. Це коли гниє персик, саме коли на деревах. Ви так само можете обробити препаратами магнікургард або препаратами Топсін-М. Найосновніша хвороба саме абрикоси є мініліоз на початку вегетації. Обробіток препаратами – це є основний і найсильніший препарат по мініліозу – це Топсін-М. Обробіток препарату йде після весняної, коли ми бачимо, що проявляється перші в стадії, а основний вже йде під час врожаю. Він саме більше розвивається. І ми бачимо, коли після цвітіння йде як засихання самих гілочок, ні з того, ні з цього. Спочатку потрібно обробляти, а потім, якщо вже рослина не відходиться, вегетативна система не відновлюється, то потрібно буде його відрізати, а потім вже обробити. Це те саме, все повністю дерево по гронам, і так само йти до обробіток землі. У нас основний йде обробіток, чому потрібно обробити все гроно і обробити землю, яка знаходиться біля дерева, що спори, вони всі зверху впали, вони є на землі. Вони потім з вітром знову можуть піднятися і розміститися на цьому дереві.